Вони універсальні перукарі. За їх плечима сотні задоволених клієнтів та неповторних зачісок. Проте дівчата вирішили не зупинятися на досягнутому та відкрити власну справу – свій барбершоп. У березні мрія збулась. Вже за цей короткий час майстриня зробила заклад успішним та привабливим для відвідувачів. Знайомтесь, Світлана та Ксенія – професійні перукарі. Дівчата, пропрацювавши в салонах універсальними майстрами, вирішили відкрити власну справу – свій барбершоп. Хоча, зізнаються самі підприємці, рішення про відкриття власного бізнесу було досить спонтанним. Все почалося після Нового року. Ми разом його відмітили з друзями, зі Світланою. І тут я через неділю кажу, пішли дивитися приміщення. Ми до цього півроку гуляли разом, постійно думали над концепцією барбершопу, але ось кажу, до дій ніяк не доходило. Да, а після Нового року все-таки вирішили піти подивитися, які є приміщення, які здаються в оренду. Ну і власне нам сподобалося це приміщення, так. І ми майже відразу його взяли в оренду. І от після недовгих роздумів мрія здійснилась. Доволі швидко дівчата знайшли приміщення та почали працювати. Кожний сантиметр – ретельно продуманий дизайн дівчатами, власницями закладу. З березня цього року у Запоріжжі відкрито єдиний по всьому місту барбершоп, де працюють лише самі дівчата. Спочатку усі клієнти бажали стригтися лише у чоловіків. Але коли ми вже хотіли відкривати свій барбершоп, всі навпаки приходили та говорили, можна підстригтися у дівчини. Отак. І ми вирішили відкрити свій барбершоп там, де будуть працювати тільки дівчата. Жіночий підхід до справи, підбір дизайну, апаратури та ретельне ставлення до якості наданих послуг зробили свою справу. Буквально за декілька місяців роботи новий барбершоп набув шаленої популярності у Запоріжжі і став одним з улюблених місць відпочинку для чоловіків. У нас світла атмосфера, усе дезінфікується, усі рушники після кожного клієнта зразу у пральну машину. В нас також є міні-бар, який входить у вартість стрижки. Безкоштовно, так. Є як алкогольні напої, так і кофе, чай. У нас є чай, тому до нас можуть прийти чоловіки, допустимо, клієнт може прийти з другом, і поки ми будемо обслуговувати клієнта, його друг може випити так само або щось алкогольне, або випити ту ж каву, або чай. І все це безкоштовно. У нас можна придбати... В літній період у нас також буде кальян. Сьогодні тут працюють 4 майстра. Серед послуг – чоловічі зачіски, укладки волосся, бороди, її моделювання та навіть камуфлювання сивини. Хоча вже незабаром дівчата планують запровадити ще одну не менш важливу послугу. Ми хочемо поставити ще одне барберське місце. Ще одне буде місце – це виключно під чоловічий манікюр, адміністратора, ще малюнків на стіни, полочки. А ще сюди чоловіки полюбляють приходити зі своїми синами. У барбершопі діє спеціальна пропозиція для батька та сина. Є послуга «Батько плюс син», вона йде дешевше, тому що ми за сімейні відносини, щоб разом два чоловіки приходили та стриглися. Це дуже гарно для малої дитини, коли бачить, як батько теж хоче бути чоловіком, такий сидить з соком своїм там. Дівчата лише відкрили власну справу, попереду її розвиток та удосконалення. В планах, звичайно, залучити якомога більше клієнтів, розширити перелік послуг та розширяти кордони барбершопу.